Балаклея знову вибухала. На території арсеналу сталося 20 сильних вибухів. Двоє військових загинули, четверо поранені. Снаряди здетонували, коли сапери проводили утилізацію. У харківському містечку це вже третя за 3 роки надзвичайна подія. Перше, наймасштабніше лихо сталося навесні 17-го року. Тоді евакуювали кілька населених пунктів, але загиблий був один. Зривається база О5, ёлки-палки. В общем так, на всякий случай, всі документи зложили в одну сумку. На всякий случай, зложені. Бабушка теж, щоб там документи всі взяла. Зараз я Михайловичу позвоню, подожди. Дебело. Близько 14-ї у Балаклеї знову пролунали вибухи. Потужні підриви чули в селах довкола. Дим застелив територію військового арсеналу. А ось така картина з вікон багатоповерхівок у самій Балаклії. Балаклея знову зривається, щось на базі. Це вже третій раз, коли Балаклею струшують вибухи, і він став найкривавішим. Двоє військових загинули, четвертий у важкому стані. Вибухи почалися під час утилізації старих боєприпасів. Як це відбулося? Вони проводили заходи з розмінування. От. І цей вибух сам відбувся в місті, де звозяться після розмінування боєприпаси, які захищені, спеціально і обладнані для того, щоб туди вот ці небезпечні предмети звозились і подальшому утилізувались. Тому і, скажімо так, постраждали тільки ті люди, які безпосередньо займалися там. Військові не виключають, зайнялося ракетне паливо. Далі був вибух. Канонада тривала майже годину. В місті, де збираються боєприпаси, відбулось несанкціоноване загорання палива ракет. Загиблі та поранені – сапери. Двоє загинули на місці. Трьох шпиталізували до Харкова з травмами та опіками. Один у реанімації. Один хворий знаходиться у задовільному стані з попереднім діагнозом забій лівого ліктьового суглобу. Інші двоє хворих, один з них у стабільно важкому стані з множинними осколковими пораненнями черевної стінки та термічним опіком полум'ям обох нижніх кінцівок. І третій хворий у стані середньої важкості, за попередніми даними, він отримав термічний опік кінцівок тіла та обличчя. Небезпеки для військового містечка, яке розташоване впритул до арсеналу, немає. Також у Міноборони говорять, що на цей раз, на щастя, не потрібна евакуація населення. Проте місцеві віри не ймуть. Їм вже обіцяли, що склади безпечні. Дуже велика ж була туча, дим цей зрив, дуже великий, як перші рази от це було. І вже одразу серце йок, і треба кудись щось робити. Люди якби швидко вже собрались і пішли потихонечку. У мене, у брата синів'я, дочери, ми з ними як евакуювалися швидко. Зараз прийшли домой, зараз будемо відмічати, що живі, здорові. Наразі ситуація на арсеналі контрольована. Проблема локалізована. Локалізована і запевняють особи, які займаються зараз ліквідацією, вже на даний час ліквідацією, що подальшого продовження не буде. У ДБР вже розпочали слідство за статтею «Недбале ставлення військового до служби», що спричинило істотну шкоду в умовах особливого періоду.